З початку року соціальне таксі у Кам'янському здійснило 30 виїздів. У терцентрі Південного району, кажуть, виконують замовлення практично кожного дня. Як по місту, так і в межах області. Сервіс розрахований на дорослих та дітей, які мають ураження опорно-рухового апарату і не мають можливості пересуватися громадським транспортом. Послуга надається на безоплатній основі не більше ніж 3 рази на місяць по місту і для кожного чоловіка, і не більше ніж 2 рази на рік по області. У нас на обслуговуванні знаходиться 47 чоловік, із них 13 дітей. Це люди з інвалідністю 1-2 групи, а також діти з інвалідністю від 3 до 18 років. Послуга серед кам'янчан затребувана, розповідає директорка терцентру. І зазвичай у розкладі по 2-3 замовлення щодня. Сьогодні перший клієнт – Тамара Вадимівна. Транспортують жінку до обласної лікарні. Її донька, пані Олена, каже, раніше доправити маму у будь-яке потрібне місце було дуже проблематично. Соціальне таксі надзвичайно виручає. Ми благодарні, така услуга, здорово, допомагає. Ну, це необхідно для таких людей, для інвалідів. За правилами, соціальне таксі забирає людину з дому, відвозить до лікарні чи іншого місця. Дожидає, потім повертає пасажира та супроводжуючих осіб додому. Час очікування одного замовника – до 2 годин. Послуга надається для того, щоб маломобільні люди могли звернутися до ЦНАПів, до пенсійного фонду, лікувально-здоровчої профілакторії, також медичні заклади, правоохоронні органи, суди, тобто держустанови по більшій частині для цих цілей. Євген, водій соціального таксі, розповідає, до специфіки автомобіля звик швидко. Підйомна установка в машині міцна та зручна в користуванні, та й працює надійно. Та нічого складного нема, там лише 2 кнопки підняти і опустити. Складного нічого нема. Зараз у місті працюють 2 машини соціального таксі у Південному та Дніпровському районах. Транспорт також обслуговує мешканців Заводського району. Поки встигають задовольняти усі потреби особливих клієнтів, кажуть фахівці терцентру. Щоб замовити послугу, треба стати на облік і оформити угоду на надання транспортних послуг. А далі просто телефонувати та залишати заявку на поїздку. Скористатися соціальним таксі можна з понеділка по п'ятницю. Анна Шостак, Альона Вєтрова, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».